А це ще один нардеп від групи «Довіра» – Василь Петьовка. І вийшов він з нового Volkswagen Touareg. Це, вочевидь, комплектація Ambiance і коштують такі зараз 76 тисяч доларів. Оформлено автівку на ТОВ-партнер дружини Василя Петьовки у вересні 2022-го. І Touareg за понад 70 тисяч доларів, який возить нардепа, не єдиний автомобіль, що поповнив гараж родинної фірми після 24 лютого. Тоді ж, у вересні минулого року, туди заїхав новий Шкода Кодіак з дизельним двигуном. Вартість таких кросоверів стартує з 38 тисяч доларів. У листопаді 2022-го до них приєднався бус Mercedes-Benz V-класу, ще приблизно 120 тисяч доларів. Два місяці тому, в липні 2023-го, додався новенький BMW X5 з дволітровим дизелем, ще десь 75 тисяч доларів. Ну і найдорожча бричка, яка заїхала у гараж фірми дружини Петьовки під час війни, новий топовий гелік в лютому 2023-го, десь так за 220 тисяч доларів. Нардеп повідомив нам, що задекларував Touareg, але декларації зараз прикриті. Коли ми спитали Василя Петьовку про вартість кросовера, то він нам відповів, що... Всі деталі не пам'ятаю. Користування іншими автівками фірми дружини він заперечив, а на питання про те, як вони використовуються, відповів... Це питання не до мене. Таким чином, обновки автопарку фірми дружини депутата можна оцінити у приблизно 530 тисяч доларів. За ці кошти фонд «Повернись живим» міг би придбати два нових броньовики Fighter 2. І ще лишилося б на пару новеньких пікапів Peugeot Landtrek, ну і на фарбу до них.